Алекс Топольський публічно поскандалив з переможницею проєкту «Холостяк» Катериною Лозовицькою. Друзі, всім привіт! Підтримайте відео лайком. В розмові з журналісткою Олицькою Алекс розповів, що в нього був секс з Катериною, але спілкування не вистачило глибини. Також вони не могли поговорити на серйозні теми, які його цікавили. Розставання між ними нібито пройшло без сліз, жалю та спроб налагодити стосунки. А коментуючи неприємні слова Катерини на свою адресу про те, що це її не влаштовували стосунки, Алекс заявив, що його колишня дівчина могла хайпитися. «Я не міг повірити, що Катя здатна на таке. Мені на той момент було боляче. Якщо це була її мета, вона її досягла. Якщо вона хотіла хайпанути, зібрати лайки та створити критику проти мене, їй це теж вдалося. Вона, напевно, точила ножа на мене і все планувала. Я розчарувався», – заявив Топольський. На інтерв'ю Алекса Катерина відповіла тільки ось цим сторіс і підписала його: «Друзі, можете мене не позначати на новому інтерв'ю, самі знаєте кого. За тими нарізками, що я бачила, новий потік брехні та лицемірства. Навіть не хочу витрачати час і дивитися повну версію. Розчарувань з мене досить», – написала Катерина Лозовицька. Також рекомендую вам переглянути відео, де Алекс Топольський розкрив вади Каті Лозовицької. Посиланнячко на це відео в першому коментарі. Друзі, а що ви думаєте з приводу цього конфлікту, що влаштував Алекс? Пишіть свою думку в коментарях. А я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!